Цього року титул «Міс Всесвіт» отримала 24-річна Катріона Грей із Філіппін. Вона обійшла 93 суперниці і стала четвертою філіппінкою, що перемогла у цьому конкурсі. Дівчина має диплом із теорії музики і чорний пояс із бойових мистецтв. Катріона – співачка, модель і телеведуча. Вона бореться за захист людей із ВІЛ-СНІД, є волонтеркою та навчає дітей. Під час конкурсу дівчина вразила всіх заявою про підтримку легалізації марихуани, щоправда, у медичних цілях. Але справжньою сенсацією цього року стала учасниця від Іспанії Ангела Понсе. Вона увійшла в історію як перша модель трансгендер на конкурсі. За словами Ангели, це була її мрія, і вона представляла не лише Іспанію, а всю ЛГБТ-спільноту світу. Сила краси у її різноманітності.